чую. Ой, пахне. Тут вона точно є. Є. Чую, є. По запаху. Ой! Добрий день, діти. Ви її не бачили? Бачила. О, я придумав, де є. Буду нюхати. Де вона? Хіба? Що ти показує? Не чую. А може так? Я не готова. Я не готова. Я не готова. Я не готова.